Розплата за невихованість у Луїзіані ресторан швидкого харчування задарма готуватиме без безхаття безхатька через образи написані на чеку. Коментарі на папірці залишили працівники закладу. Чоловік розказав про інцидент іншим відвідувачам і, зрештою, нахаб звільнила а постраждали. Отримав право на вільне харчування, подарункову карту для купівлі одягу і номер у готелі. А місцевий притулок для безхаченків кілька сотень смажених кривиць.